мило, яке хочеться з'їсти або ж просто помилуватися. 26-річний лучанин Андрій Вронський після нещасного випадку прикутий до інвалідного візка, але хлопець не втратив жаги до життя і став успішним миловаром. Разом з мамою виробляє таке гарне й екологічне мило, що вже мають клієнтів за кордоном. Зараз ми зробимо їжака з тобою, так? Давай. Ведмедики, відомі герої мультфільмів, квіти, фрукти та навіть тістечка. Це мило настільки яскраве та запашне, що хочеться скуштувати. У нас є одна знайома, яка з'їла полуницю. Андрій з мамою варять мило просто на кухні, у звичайній мікрохвильовій печі. Усі інгредієнти натуральні, тож підходять і для діток, і навіть для дорослих з найчутливішою шкірою. Взагалі, усі мила ми використовуємо тільки те, що продається в аптеці, і те, що використовує на сьогоднішній день харчова промисловість. Дитяче мило ми завжди даємо те, що не викликає алергії. У даному випадку масло виноградних кісточок. Андрій – найсуворіший експерт, каже Світлана. Щойно помітить, бодай, найменший недолік, змушує усе переробляти. А ще він створив спеціальний сайт, де продають свої мильні шедеври, натуральний скраб для тіла та свічки. Найкраще продається медове мило. Воно має форму і запах. І десь відсотків 80 тут йде мед. 4 роки тому нещасний випадок прикував молодого хлопця до інвалідного візка. Андрій невдало пірнув, травмувавши хребет. Світлані з сином довелося вчитися жити по-новому. Допомогла підтримка друзів і щоденна важка праця над собою. Треба було якась розгрузка для мізків. І я запропонував мамі, давай спробуємо щось зробити руками. Це якось відволіче від цих всяких наших турбот. Мама – це мої руки. Вирати мило взялися вперше в житті і навіть не вірили, що вдасться. І от вже 3 роки – це їхня сімейна справа. Як терапія, так і підтримка сімейного бюджету. Досі на реабілітацію 26-річного Андрія потрібні немалі гроші. Багато нашого мила купляють люди в Америці, і це вже триває 2 роки. В Канаді, в Ізраїлі, в Німеччині. Коли вночі лягаю спати, я молюся за їхнє здоров'я і здоров'я їхніх дітей. Нещодавно Світлана з сином переїхали до передмістя Луцька, обмінявши квартиру на невеликий будинок біля лісу. Спускатися щоразу з 5-го поверху на візку було важко, а тут чисте повітря і гарна природа. Роботи в новій оселі ще багато, хатину треба ремонтувати, та й навколо є де погосподарювати. Та сім'я щаслива, очисяють оптимізмом, а з уст не сходить посмішка. Попри випробування, вони не нарікають на долю, а розвиваються далі. Андрій розробляє новорічні ескізи мила, а мама мріє, що син скоро стане на ноги. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV.